5 років тому також і в цьому залі було оголошено, що багатовекторність розвитку нашої держави міняє напрямок і йде в напрямку до Росії. 5 років тому студенти вийшли для того, щоб висловити свою позицію і закликати тодішню владу звернути увагу на те, що українці хочуть зняти з себе те ярмо пострадянське і хочуть зняти з себе те ярмо дружніх стосунків з Росією, які не були дружніми, а були лише заганянням України в рабство. Після того диктатор дасть команду жорстко прибрати вільний дух українців. І народ повстане. І це буде початком революції, революції гідності. Для декого наголошую, революції гідності, а не государственного переворота, як диктують вам ваші темники з Кремля. Після цього буде вибори до Верховної Ради, після тієї кровопролитних подій, які будуть на Сході, будуть вибори, буде сформована коаліція, буде перший уряд, який візьме на себе відповідальність і започаткує реформи, це уряд Яценюка. Після цього буде зрада, після цього будуть політичні сили, які вирішать піти на шлях популізму, а деякі займуть конструктивну позицію щодо критики влади. І це теж поважаємо. Ми це мусимо поважати, тому що якщо не буде критики, значить не буде конструктиву, значить тоді, можливо, хтось і розслабиться. А розслаблятися нам сьогодні не можна. Цей перший уряд втримав державу. Уряд Гройсмана продовжує ці реформи, які були започатковані. Ми бачимо результати реформи поліції. Ми бачимо результати і пам'ятаємо той гвалт, який піднімався в цьому залі, коли ми впроваджували пенсійну реформу. Ми бачимо результати децентралізації. Так, звичайно, не все гаразд. Ми падаємо, встаємо, піднімаємося, йдемо далі. І кожен тримає удар на своєму фланзі. Кожен робить те, що може, там, де він є, і тими засобами, які ми маємо.